Привіт всім! Мене звуть Олексій Турянін, і зараз ми поговоримо з вами про модель укулеле Corala UKS-210. Дана модель відноситься до типу сопрано. Дека та гриф виготовлені з деревини сапелі, а накладка на гриф та бридж виготовлені з палісандру. На інструмент встановлені нікелеві лади та якісна кілкова механіка закритого типу. Компактний корпус та надійна фурнітура роблять цей інструмент надзвичайно привабливим. Такий інструмент підходить як для початківців, так і для професіоналів.